Вітаємо глядачів п'ятого. Інформаційний вечір триває. І почнемо з новини. Сьогоднішньої новини на Львівщині. В місті Яворів невідомі розбили таблицю на наріжному камені майбутнього пам'ятника польському королю кінця 17 століття Яну III Собеському. Про це повідомляє Західнет. Правоохоронці проводять дослідчу перевірку інциденту. Вітаємо в нашій студії Павла Розенка, віце-прем'єр-міністра України. Пане Павле, здравствуйте. Вітаю вас, добрий вечір. На вашу думку, ось цей інцидент – це просто, скажімо так, якась провокація чи відповідь? Пам'ятаєте, кілька днів тому була інформація про те, що в Польщі невідомий, вочевидь, уже для правоохоронців відомий, побив українців за національною ознакою десь в громадському транспорті? Я думаю, що безумовно це провокація. І безумовно я хочу сказати про те, що це не перший випадок в Україні. Ми знаємо, не перший випадок такої ситуації в Польщі. І можу сказати про те, що на тлі от такого, я не хочу сказати загострення, але по емоційних переговорів і емоційних відносин між Україною і Польщею, які ми маємо в контексті історичних подій, які, до речі, не нами були ініційовані, але тим не менше на тлі подій, цю ситуацію хочуть скористатися багато хто, щоб розсварити між собою польський і український народ. І я хочу сказати про те, що я, про що я говорив в Польщі, про що я говорив своєму колезі, пану віце-прем'єру Глінському, що в Україні немає у нас антипольських настроїв. І що не треба робити жодних кроків для того, щоб підігрівати ситуацію в обох суспільствах і призводити до конфлікту між двома народами. Тобто у нас прекрасні добросусідські відносини. Так, у нас є певні різні погляди на певні історичні події, але не треба саме ці різні погляди на історичні події ставити поперед всього іншого позитивного, що нас об'єднує з Польщею. А це прекрасні економічні стосунки, а це спільний, в тому числі і євроінтеграційні моменти, які Польща вже пройшла свій шлях до євроінтеграції. Україна лише рухається вперед. Спільні програми в сфері енергетики, спільні програми в сфері культури, які ми маємо. Тобто, попри те, що у нас отакий непростий діалог, але насправді я не хочу, щоб ні в кого складалося враження, що нема чим пишатися. Я переконаний, нас об'єднує набагато більше, ніж, скажімо так, навколо чого у нас ведуться дискусії. Пане Павле, питання в тому, чи розуміє це Польща. Ви згадали візит. Тиждень тому ви очолили делегацію, яка літала до Польщі. І, до речі, дуже різні були відгуки щодо результатів цієї зустрічі. Та ви говорили, що є стриманий, здається, оптимізм. Те саме говорив ваш польський колега. А от буквально через день після вашого візиту президент Польщі Анджей Дуда висловив розчарування результатом перемовин. Як це так? Дивіться, я сам був, я в політиці хоча досить давно, ще студентських часів, але мене самого теж трошки здивувало, як, наскільки швидко була трансформована політика, позиція навіть всередині Польщі, зверніть увагу. Тобто, відразу після переговорів були абсолютно стримані коментарі і мої, і пана Глінського. І пан Глінський, мій візаві, сказав, що так, була досить непроста розмова, але це однозначно крок вперед, і він вважає, що ми, в принципі, рухаємося правильним шляхом. Буквально на наступний ранок позиція якимось чином вже починає в засобах масової інформації накручуватись того, що якийсь клерк адміністрації президента спочатку починає, філософствувати на тему візиту віце-прем'єр-міністра України і починає давати оцінку віце-прем'єр-міністру України і українській делегації в цілому про те, що адміністрація президента щось там розчарована. А потім таку ж фактично в кінці дня, таку ж саму позицію говорить президент Польщі. І в мене склалося таке враження, що президента в Польщі просто дезінформували щодо ходу
і тональності переговорів між Україно-Польською делегацією, тому що насправді ми абсолютно чітко засвідчили свої позиції і маємо, і я, і мій колега, віце-прем'єр Польщі, абсолютно чітке розуміння, хто і що має зробити для того, щоб от цей етап, який ми непростий переживаємо, ми дуже швидко пройшли. Ми приїхали в Польщу з абсолютно конструктивною позицією. Ми приїхали з абсолютно чіткими питаннями, і ми не вимагаємо, і не просимо, і не ставимо ультиматуми, і не закликаємо Польщу робити щось надзвичайне. Ми просто Польщу і наших польських колег закликаємо до симетричного і адекватного відношення, таке, як ми проявляємо в себе Україну. Питання от по дошці, конкретно. Я переконаний, що пройде тиждень, можливо, навіть швидше, і ця пам'ятна дошка буде відновлена. Я переконаний на 100%. Ми це зробимо. Це зробить або місцева влада, або центральна. Ми знайдемо шлях, як це зробити. Симетрично. Ви маєте на увазі відновити ті пам'ятники, які вони понищили? Звичайно. Але коли ми задаємо питання, а після таких же самих акцій в Польщі, що відбувається? І ми говоримо про те, і ми прямо говоримо сьогодні, і це була абсолютно чітка і ясна позиція і моя, і всієї делегації. В минулому році ми мали 15 фактів плюндрування і вандалізму на могилах українців, на місцях пам'яток з пам'ятниками, які присвячені українцям. Неважливо, хто це був, але це українці, які поклали своє життя, в тому числі і за те, щоб Україна була незалежною європейською цивілізованою державою. Які з цих пам'яток відновили? Із цих 15 випадків, два випадки, які втрутилися безпосередньо українська держава, і це було фактично відновлено нами, але на сьогоднішній день є 8 зруйнованих пам'ятників, які до цього часу не відновлено, і жодних дій фактично з ними не відбувається. І я хочу сказати про один факт, про те, що безумовно, що ми не заперечуємо той факт, що в Україні відбуваються такі ж самі провокаційні дії. І я переконаний, як показує от ситуація з угорським центром, яка була провокація, і події навіть, хто робить такі провокації в Польщі, ми чудово розуміємо, що більшість цих випадків – це все-таки спецоперації сусідньої до нас країни, спільного нашого ворога, Російської Федерації тощо. Але всі сплюндуровані пам'ятники, які були, так би мовити, здійснені ці дії на території України, вони всі відновлені українською державою. Всі до єдиного. І тому ще раз кажу, ми не відмагаємо від Польщі щось надзвичайного. Ми просимо такого ж самого ставлення до українських пам'ятників, як і ми маємо повагу і увагу до польських пам'ятників, незважаючи на їх статус. Бо у нас дуже часто, я і читаю в засобах маси інформації, багато інформації, польська інформація. І в польські, зокрема, засоби маси інформації постійно наголошують на тому, що частина цих сплюндрованих пам'ятників, вона не є легальною. Я вам хочу просто сказати, і польська сторона це чудово знає, і ми їм ще раз теж наголосили про те, що 95% польських пам'ятників в Україні є незаконно. Або встановлені, або не узаконена їхня правова основа. Але це не означає, що ми за них не відповідаємо, і у випадку їх руйнування ми не здійснюємо жодних кроків. Ні, ми їх охороняємо. Ні, ми їх відновлюємо. Ми проводимо розслідування, коли стосується це акції вандалізму, незважаючи на статус, легальний він чи нелегальний, тому що ми розуміємо, що процес легалізації, як в Польщі і в Україні, може бути затягнутий. Але
Ще раз кажу, тому ми абсолютно чітко вимагаємо, просимо польську сторону, незалежно від статусу пам'ятників, забезпечити належний захист або їх відновлення у випадку пошкодження або вандалізму. Це було почуто. І, до речі, якщо відмежуватися від заяви Анджея Дуди про те, що там сумом констатує, що нічого не вдалося домовитись, до чого конкретно ви домовилися зі своїм колегою на цій зустрічі? По-перше, ще раз хочу сказати, що розглядалося широке коло питань. І українська делегація була в першу чергу озброєна і позицією президента України, і позицією Верховної Ради України. Зокрема, розглядався цей закон, зміни до закону про Інститут національної пам'ятники. Що стосується, якщо завершити питання пам'ятників, ми передали польській стороні конкретний перелік 8 пам'ятників. Хочу наголосити про те, що 2 із зруйнованих пам'ятника були легальними на території Польщі, але досі не відновлені. Тому ми попросили польську сторону здійснити реальні кроки щодо відновлення цих пам'ятників. Тому що, знов, мусується тема ексгумації, що вот... До речі, да, ви передали насправді мою заяву, яку я хотіла процитувати, точніше заяву заступника голови МЗС, що в Польщі вважають, що Україна, відбираючи у родичів жертв право на пошук їх решток і на належне поховання, ставить себе у конфлікт з європейськими цінностями. Ну, от я би закликав би теж і посадовців Польщі, клерків польської влади припинити піаритись на українській темі, а просто здійснити ці заходи, про які ми домовилися, і відкрити дорогу нам до спільного вирішення питання щодо, зокрема, проведення спільних пошукових робіт. Ми говоримо про спільні пошукові роботи, наслідком яких може бути і повинна бути, і якщо є бажання, то тоді провести ексгумаційні роботи. Тому що, знаєте, безумовно, всі мають право, поляки мають право прийти поставити квіти на могили своїх там предків, да? Вони мають це право, і вони в Україні можуть це зробити. Вибачте, а яке право мають, чи мають право українці і можуть зробити, це українці на території Польщі. В тих же самих Грибовичах, де був прекрасний монумент стояв, під яким знаходяться, ну вибачте за таке непарламентське слово, але прах, кістки наших співгромадян, які воювали за волю незалежної держави. І коли починалося плюндрування пам'ятника в Грибовичах, ми, безумовно, жорстко виступали з заявами. Польська сторона нам говорила про те, що цей пам'ятник є незаконний саме в Грибовичах. Ми запропонували польській стороні компроміс, що ми забираємо, він красивий був справді пам'ятник в Грибовичах, ми забираємо його на територію України, а там ставимо просто пам'ятник хрест, напишемо погоджену табличку, щоб вона там нікого не, скажімо так, не дратувала, але ми зробимо такі жест на користь, щоб справді постійно цей пам'ятник не руйнувався. Ми домовились фактично про це. Не пройшло і 2-3 дня, як цей пам'ятник був розгромлений повністю, вщент. А матеріал для пам'ятника, який був використаний для пам'ятника, розсипали по дорозі, закатали в асфальт, щоб зробити нову дорогу. В мене є запитання, знов-таки кажу. Ми нічого не вимагаємо від, ну, особливого від Польщі. Але ми хочемо, ми даємо право польським громадянам покласти квіти на могили своїх, ну, скажімо так, предків. Але ми маємо право те ж саме робити в Польщі. Я підсумую. Тобто, насправді, ми хочемо дзеркальних варіантів. Тобто, абсолютно, якщо йдеться про ексгумацію, абсолютно, це повинно і бути і польська сторона, і українська? І коли ми говоримо про ексгумацію, ексгумувати для чого? Для чого ми хочемо робити спільне дослідження? Очевидно, щоб знайти місця поховань і увіковічнити там пам'ять. А якщо ми увіковічнюємо пам'ять, а потім вандали приходять
і руйнують ці пам'ятники, і влада робить вигляд, що ми цього не помічаємо, хай так буде, то для чого ця вся робота проводиться? Якщо увічнювати цю пам'ять, то давайте захистимо цю пам'ять, давайте захистимо ці пам'ятники. І от одне прохання, одне з прохань. Друге прохання з цим пов'язане з процесом ексгумації і, ну, скажімо так, спільних наукових досліджень. Ми задаємо конкретне питання, і я звертався до польської сторони. Ми розуміємо, що цей процес має бути взаємний. Такі роботи мають проводитися на території України і на території Польщі. Скажіть, будь ласка, наші дослідники, наші науковці, представники громадськості, представників державних установ, які будуть брати участь у таких роботах, чи не потраплять вони під переслідування через новий закон про Інститут національної пам'яті? Тільки через те, що у них трошки інше сприйняття історії, ніж це сьогодні у нинішнього політикуму, який проголосував за цей закон. Але ж закон зараз призупинений, насправді, поки розглядає Конституційний суд. Закон є, і закон діє. І призупинений він якраз тільки через те, що є чітка позиція була президента України, Верховної Ради України і не лише України, Сполучені Штати Америки, президент Франції, Ізраїль і так само. Ну, ми всі разом підняли просто хвилю, тому що мова йде не про різне трактування історії, а мова йде про можливість переслідування, полювання за відьмами, можливість порушити, ну, скажімо так, тільки за те, кримінальні справи, за те, що людина має іншу точку зору, ніж те, що є, скажімо... З'явилася інформація, що ті, хто претендують на так звану карту поляка і ведуть перемовини, діалог з консульствами, у них почали запитувати їхнє ставлення до Бандери, до націоналістів. Наскільки це правда, чи відслідковуєте ви такі випадки? Ми відслідковуємо ці випадки, і ця інформація поступила в тому числі від об'єднання українців Польщі, і ця інформація була мною особисто доведена до представників польської делегації, і ми вважаємо, що такі речі є неприпустимими. І це ще раз підтверджує небезпеку ухвалення цього закону. Що якщо зараз хтось, це поки що не масові явища, одиничні, але такі факти є. Якщо зараз просто вирішують питання, давати візу чи не давати візу, чи давати карту поляка, через не давати карту поляка, задаючи такі питання, а завтра може бути вже кримінальна відповідальність. Тому наша точка зору, наша чітка делегація наступна. Закон, новий закон про Інститут національної пам'яті треба змінювати. Як це буде робитися? Через рішення Конституційного суду, через ініціативу опозиції чи влади, нам, в принципі, все рівно. Це внутрішнє польське питання. Але закон про Інститут національної пам'яті Польщі має бути змінений. І це чітка позиція президента України, Верховної Ради і нашої делегації, яка була в Польщі. Але, ще раз наголошую, я налаштований все-таки оптимістично. Я переконаний навіть із тих реплік, які ми почули після нашого візиту в Польщу, що українську делегацію абсолютно чітко почули. Да, і остання репліка, я хочу сказати, що відповідь на питання, коли відновляться наша співпраця у сфері пошукових робіт, сьогодні лежить не в Києві. Сьогодні відповідь на це питання знаходиться у Варшаві. Як тільки наші польські друзі, наші колеги будуть готові до того, щоб здійснити абсолютно чіткі, прості кроки для налагодження цього питання. Ми готові ще раз зустрітися, ще раз обговорити всі питання. Триває інформаційний вечір, і щоб уже закруглити тему відносин Україна-Польща,
Домовились про дзеркальний візит вашого колеги в Україну, коли це може бути? Ну, безумовно, що я по завершенні наших переговорів запросив пана Глінського у місто Київ для продовження наших переговорів. Але ще раз хочу наголосити, що сьогодні м'яч знаходиться повністю на стороні наших польських партнерів. І як тільки будуть здійснені вже реальні кроки щодо тих питань, про які я сказав, а основні питання, які ми говорили, ще раз нагадую, зміна до закону про Інститут національної пам'яті, початок відновлення українських пам'ятників, зруйнованих на території Польщі, потім скасування заборони на проїзд, перебування, в'їзд в Польщу певним представникам, в тому числі державних установ України, і, ну, скажімо так, спільне вшанування пам'яті всіх загиблих. От основні питання, які, я переконаний, при добрій волі польської сторони можна вирішити за місяць. Будемо тому чекати їхньої реакції. Я сказав пану віце-прем'єру про те, що якщо треба зустрічатися раз в рік, я готовий раз в рік. Якщо раз півроку, раз півроку. Якщо раз квартал, раз квартал. Але це мають бути не зустрічі заради зустрічі, це мають бути зустрічі задля вирішення конкретних питань. Тому ми підійшли до часу, коли кожна сторона може продемонструвати свою добру волю і вирішити конкретні питання, які стоять перед нами. От, до речі,